Без можливості прогодувати себе опинилися мешканці центру для бездомних у Кропивницькому. На тимчасові роботи через карантин тепер їх майже не наймають. 28 людей нині можуть розраховувати лише на підтримку небайдужих. Анатолій до карантину працював на тимчасових роботах. Вистачало не лише на харчі, а й на оренду квартири. Останні пару місяців зовсім без роботи. В зв'язку з час сложившимися обстоятельствами, коронавірусом і взагалі проблематично з роботою. В основном по стройке передвигался, неофициально. Вот остался без работы, без жилья. До коронавируса хорошо было, а сейчас все остановилось, все умерло, и поэтому вот так. Євгенія працювала в аптеці, через хворобу змушена була звільнитися. Зараз роботу знайти не може. Роботодавці радять прийти після карантину. Я работала в аптеке, потом уволилась, так как по состоянию здоровья мне тяжело было с ногой, очень сильно у меня был перелом шейки бедра. И, ну, сейчас мне иногда это дает о себе знать, но сейчас я чуть восстанавливаюсь и собираюсь опять идти на работу. Людмилі 63 роки. Каже, у Кропивницький із Молдови її привезли роми. Змушували доглядати дітей і жебракувати. Мені привезли сюди перший раз, нянчі дітей. І обманули мені, я утекла. І на вулиці спала. Ні поха, ніхто не бере. Дівчата мені укажуть, дають мені поїсти. Шуміти від мене ніколи не скривають. Завдяки благодійникам у центрі зібрали мінімальний запас продуктів. Мають крупи, макарони, консерви, чай і варення. За економного використання харчів вистачить ще на 2 тижні. У нас є продукти тривалого зберігання, які ми видаємо на сьогоднішній день мешканцям, ті, які потребують для того, щоб не голодували. Але все рівно звертаюся ще вкотре, що це також люди, необхідно їм допомогти. На початку карантину мешканці центру більш-менш обходилися власними запасами. Тепер стало вкрай важко. Безхатченки, які мають постійну роботу, нині відмовляються від продуктів на користь тих, хто у більшій скруті, розповідає директор соццентру Олександр Желізняк. Більшість з них – це особи, які не мають або пенсійного забезпечення, або будь-яких соціальних виплат. І кожного дня ходять або на однодневні роботи, або на весняно-огородні роботи. Всі ці об'єкти, на яких вони працювали, вони зачинені на період карантину. Тому у нас виникла така ситуація із продуктами харчування. Із міського бюджету фінансують зарплатню 12 працівників центру і комунальні послуги, коментують у міськраді. А для того, щоб люди швидше соціалізувалися, гроші на харчування вони мають заробити самі. Даний заклад, він вже є частиною нашого міста, частиною нашої держави. Да? Відповідно, все те, що зараз відбувається в країні, воно відбувається і на цьому закладі. Люди були відправлені, звільнені, за власний рахунок відправлені, і вони опинились позбавлені будь-яких засобів до існування. Паніки немає, стверджує Олег Краснокутський. Але потреба закладу в продуктах велика. Близько 30 безхатченків там проживають постійно. Закликають громад долучитися до допомоги нужденним. Марія Староста, Лілія Кочерга, Сергій Баранюк. Телевізійні новини СІБІН.